Вода текла місцевими дорогами. Після потужної локальної зливи потічки перетворились на бурхливі ріки, несучи з собою купи сміття та повалені дерева. Руйнівний потік зносив мости та нищив дамби. Так виглядав Рахів у п'ятницю ввечері. Вже наступного дня вода почала сходити самопливом, залишивши після себе купи намулу у дворах та будинках. Не знаю, коли це прочистять і коли в цьому буде порядок. Вже 2 дні викачують і ніяк не можуть викачати. А коли це остальне викачують, ми теж не знаємо. Люди носять своїми силами, там воду збирають, щоб щиток прочистити, щоб дали хоча б світло вже нині третій день. Вже третій день комунальники та працівники ДСНС працюють без зупину, відкачують воду та збирають намул. Підрозділи ДСНС залучались для відкачки води з підтоплених підвальних приміщень житлових будинків. Загалом впродовж цих 3 днів було відкачено понад 1000 кубічних метрів води з 22 підвальних приміщень. Наразі роботи тривають, рятувальники продовжують за зверненнями громадян відкачувати воду з підтоплених житлових будинків та підвальних приміщень. Загалом залучено 5 одиниць техніки та 11 рятувальників. Технікою допомогли лісівники, дорожники та інші служби. Більша частина цього силового потоку знаходиться в дворах багатоповерхівок. Ми відкачуємо воду. І ловідсмоктувачі працюють підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій. Спецтехніка прибула з міста Ужгород і міста Хуст. Обіцяли надіслати техніку із інших міст. Тим часом люди також не сидять, склавши руки. Власними силами розчищають свої обійстя. Тут теж було холодильник великий з продуктами. Вода зайшла, вода урвала двері, цих дверей не було. Оце все, о, все було намули. Оце намули. Це все намули. О, тут ветку на шпорі ще зверху. То все було в намулах тут, то все. О, банки, продукти, телевізор, то все було тут у воді. А ось цього будинку людей довелося евакуйовувати. Тимчасовий прихисток їм надали в місцевій лікарні. Оговтатись люди досі не можуть. Кажуть, тоді перелякались не на жарт. Вода піднімалась прямо на очах. Тут вода була рівна, тут було таке, рівно з річ. Тут було повністю з тим, з ріком. Ріка була, видите, як дуже отако було рівно з цим. Ми боялися йти через міст, тому що вода була разом рівним, як моста, що може було стати у дірку, там є дірки. І коли ми не могли зайти у двір, тому що вода була до, ну, десь тако була вода великим, а нам би було десь тако. І нас трабину через вікно переносили до бабусі, тому що ми не могли піти у двір, бо вода була дуже велика. Що несла з собою вода, зараз можна побачити на узбіччях доріг. Це й величезні гілки, і автомобільні шини, і велосипеди. А ось ця купа металобрухту ще кілька днів тому була новесенькою шкодою. Ось на що її перетворив силовий потік. Цю автівку потік відніс на кілька кілометрів. Місцеві розповідають, на шкоді приїхав житель Чехії погостювати і залишив її на узбіччі. А буквально за годину почалась злива. А ось це один з мостів, який вода у переміж з брудом просто розламала. Тут була рівна дорога, чистий асфальт. 2 роки назад поклали новий асфальт. Тут був міст, вимило основу з-під моста і упали плити вниз. Нищив потік і берегоукріплення, тож без захисту залишилась досить значна ділянка берега. А ось на цій ділянці вода, як бачимо, зруйнувала бетонну дамбу і забрала навіть кілька метрів дорожнього полотна. Місцеві кажуть, ліквідовувати наслідки зливи доведеться не один місяць. Збитки поки й не підраховують. Тішиться лише, що ніхто не постраждав.